Вітаю! Ефір телеканалу «Віта» продовжує програма «З перших вуст». У вас є цікаві ідеї, як поліпшити життя у місті, але бракує грошей – не біда. Вам дадуть бюджетні гроші, якщо ці ідеї стосуються саме розвитку міста. Отож, беріть участь у конкурсі «Бюджет громадських ініціатив», який у Вінниці відбуватиметься втретє, і обов'язково, якщо ваш проект переможе, його реалізують. Оце ж ми і дізнаємось деталі цього проекту з нашими гостями сьогодні в студії. Це Наталія Малецька, начальник інформаційно-аналітичного відділу, та Володимир Хорошев, заступник начальника інформаційно-аналітичного відділу Департаменту правової політики міської ради. Саме ці люди – експерти у конкурсі і розповідають нам все, що нам потрібно знати сьогодні. Давайте нагадаємо нашим глядачам, що ж це за конкурс, який вже третє відбуватиметься у Вінниці, взагалі, звідки виникла така ідея і головний меседж цього проєкту. Будь ласка, пані Наталі. Доброго дня. Ну, як усім відомо, що в 2016 році за ініціативи міського голови Сергія Моргунова у місті Вінниці був впроваджений конкурс проєктів бюджету громадських ініціатив щодо покращення території нашого міста рідного. Наразі зараз стартував третій етап конкурсу, можна так сказати, що третій, тому що в 2016 році був проведений перший пілотний етап, це було в лютому місяці. В квітні всі наші мешканці міста голосували за найкращі проекти, було відібрано 12 проєктів найкращих, 6 великих, 6 малих. І вже в серпні ми знову оголосили другий етап конкурсу бюджету громадських ініціатив. Але зараз ми його називаємо не етапами, а щорічний конкурс. І наразі в нас вже знову в 2017 році впроваджено прийом проєктів по конкурсу бюджету громадських ініціатив від громадян України. Чому наголошую, чому громадян? Тому що перші два етапи в нас проєкти могли подавати лише корінні вінничани і які приписані у місті. Наразі ми внесли невеличкі зміни, скажімо так, невеличкі, але що зараз можуть подавати проекти усі громадяни України. Ну а чому ви вирішили? Раніше були перші два етапи лише вінничани. З чим це пов'язана така зміна? Ну, я думаю, що, по суті говоря, ця зміна пов'язана з експериментом, тому що деякі вінничани уїхали за кордон на постійне місце перебування, або працюють, навчаються в інших містах України. Тому вони теж можуть подати заявку, щоб в рідному місті подобався їм проєкт, ну, наприклад, на території Львова або іншого міста. Так? Тобто, чому ж вони не можуть написати заявку, подати, а голосувати будуть вже мешканці нашого міста? Тобто розширити географію, але тим самим зробити краще самому місту. Тому що це більше ідей, більше поглядів на розвиток міста. Пані Наталю, які ще зміни? Перша зміна – це те, що замість вінничан можуть брати участь у проєкті усі громадяни України. Що ще? Одна така цікава зміна, що автором проєкту може бути вже, як сказала, 16-річний громадянин України, і він може подати не лише один проєкт, а один великий і один малий. Давайте детальніше. Що таке малий, що таке великий? Малий проєкт, сума, яка виділяється на малий проєкт, це до 200 тисяч гривень. А великий проєкт – це від 200 до мільйона. Тобто людина має сама розрахувати, скласти кошторис реалізації свого проєкту. Так. Далі, що ще нам потрібно знати обов'язково по змінах проєкт має бути загальнодоступним. Що таке загальнодоступне? Розшифруйте оцю вимогу. Скажімо, тому що я знаю цю історію, тому що минулого разу у нас були чемпіонами-переможцями в основному навчальні заклади школи. Так. Це відбувся такий своєрідний чемпіонат, змагання між школами. Так. Тому оця нова вимога загальнодоступності. Скажімо так, що якраз таки за результатами двох попередніх етапів конкурсу ми вирішили внести такі зміни, щоб проєкт був загальнодоступним, щоб даним проєктом могли користуватися не якісь обмежене коло осіб, а майже всі наші вінничани. Що наприклад, це не лише в школі облаштування чогось конкретно, не будемо зараз конкретизувати. А це мають всі наші мешканці міста, гості користуватися даним проєктом.
Ну, наприклад, якщо цей проект має більш важливе значення для мешканців якогось окремого мікрорайону, скажімо, ну от дитячий майданчик в мікрорайоні, це Мікрорайон. відповідає вимогам загальної доступності? Так. Ну я маю на увазі, що це не виконання певних робіт в школі чи в якомусь іншому такому комунальному закладі. А якщо, наприклад, хочуть там біля свого будинку в дворі заасфальтувати, там щось зробити, парковочку, облаштувати, це вважається загальною доступністю? Ну, взагалі, якщо біля свого будинку, там потрібно розглядати питання, як можливо там територія, що вона прибудинкова територія, і даний проект, дані роботи повинні виконуватись за рахунок співфінансування Вінницької міської ради і громадян, які проживають в тому будинку, наприклад. Зрозуміло, загальна доступність, громадяни України. Чи є ще нововведення, які відрізняють цей конкурс від минулорічного? Одним із нововведень, що виключно виконання робіт в комунальних закладах, капітальний ремонт, поточний ремонт ми теж не виконуємо. Не може бути це виконано в рамках конкурсу «Бюджет громадських ініціатив». Ви вже сказали, що подача заявок стартувала. Які взагалі часові терміни по цьогорічних подачах заявочок? Ну, взагалі, по положенню про бюджет громадських ініціатив міста Вінниці прийом проєктів здійснюється 45 днів. Тобто ми стартували з 1 квітня, включно по 15 травня. Скільки вже є заявок? Ну, на данный час надошло 9 заявок. Нам поведомили, что сегодня еще подали 2 проекта. И по нашей, скажем так, старой традиции и по результатам первых 2 этапов проведения конкурса, то, как правило, проекты подаются в останній день-два до кінця прийому проєктів. Це така українська ментальність. Ну, Як і на іспити жаль, в чому так і є. в останній день, так і вінничани все ж таки, і громадяни України вже стараються в останні дні подати, встигнути. От що показав, скажімо, попередній аналіз? Якої тематики, якої сфери торкаються оці вже подані проекти? Це облаштування благоустрою території міста. Можете якийсь приклад навести? От що цікавого запам'яталося? Є в нас один цікавий проєкт, але він перевищує кошторис, тому це облаштування біля міст Київської, так? Да, делянка между мостом на Соборной и на улице Чорновола. Как раз вот эту делянку автор проекта пропонует капитальную відремонтувати, сделать дорожки, освітлення, лавки и как бы привести до ладу. Але по його кошторису виходить 3 з лишнім мільйона гривень. Тобто я, наскільки розумію, просто звертаю увагу виконавчих органів, що там треба провести ремонт участка або перевести до мільйона певні, скажімо так, Почергово можливо зробити, це теж варіант. участки даної дистанції. А на сьогодні який фонд взагалі фінансовий, так? Скільки грошей виділяється з бюджету на те, щоб реалізувати? В першому етапі в нас було заплановано 5 мільйонів гривень, в другому 6,5. Наразі на цей етап у нас 7 мільйонів гривень передбачено. Тобто з кожним роком зростає, і будемо сподіватися, що наступний бюджет громадських ініціатив ще дасть більше можливості покращити місто. Можливо, будемо надіятися. Ще цікавий момент. Як ви працюєте з авторами, потенційними авторами проєктів? Тому що, от навіть сказав пан Володимир, що людина визначила проблему, вона сформулювала, але є перевищення по бюджету. Тобто, це порушення, і автоматично цей проєкт відсіюється. В цьому році в нас якраз таки одне з нововведень, що представники нашої експертної комісії, ради, ми зустрічаємося з авторами проєктів. Якщо вони вже подали свій проєкт до Вінницької міської ради, вони зустрічаються з фахівцями відповідними і можуть відкоригувати свої кошторисні витрати по проєкту або щось інше. Тобто в нас, до речі, на 13 травня передбачена така зустріч з 10 години до 13 в підлітковому клубі «Універ», що на Соборній 91. Багато в нас є
пропозицій від інших, скажімо так, ще не авторів, але які хочуть подати цей проект. Як ми з ними зв'язувалися, ми проводили таку інформаційну кампанію. В нас по місті стояли палатки. В палатках були задіяні наші представники громадських організацій. Вони проводили консультації щодо написання проєктів, роздавали інформаційну літературу. І ми збирали такі анкети. Люди заповнювали їх, писали, що їх цікавить, наприклад, критерії щодо написання проєкту. І, до речі, якраз я телефонувала, питала, чи їм цікаво прийти, чи готові вони прийти, тому що це субота, робочий день. І з усіх анкет майже це 100% явка. Всі вони хочуть прийти до нас в суботу на дану зустріч. Експертна рада, хто туди входить? Зрозуміло, представники департаменту правової політики. Яких експертів ще залучаєте? Ну, до експертної групи входять представники засобів масової інформації, представники громадськості. По суті говоря, повноваження експертної групи визначить, проходить на голосування даний проєкт, в принципі, можливий він для реалізації чи ні. Тому що деякі проєкти просто-напросто лежать за компетенцією міської ради. Ну, зрозуміло, так. Якщо компетенція міської ради, це органів місцевого самоврядування або підходять, фінансові. консультуються з нами. Ну, скажімо, деякі проекти, на жаль, не на території, або знаходяться на території державної, або у власності обласної територіальної громади, то ті проекти, на жаль, вони не допускаються до голосування. Отже, це такі проблемні точки. А які, можливо, є неточності, якісь формальні помилки, через які проект можуть не допустити? Хоча по інших критеріях, вимогах він підходить. От зустрічали ви вже з досвіду минулих? Ну, вот один проект з 9 поданий на асфальтування дороги в приватному секторі. На старому місці мешканці просять заасфальтувати частку дороги. Але такі роботи проводяться на умовах співфінансування. І квартальні комітети проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з тим, щоб мешканці, які бажають, скажімо, привести в порядок свою прилеглу територію, влаштувати тротуар або заасфальтувати певний участок дороги, да, вони повинні просто-напросто зібрати определенну суму коштів. І тоді міська рада виділяє свою частку, там 70%, ну, 50% в залежності від складу робот. І надає квартальним комітетам, які розпоряджаються і самі спільно з міською радою виконують ці функції. Ну, це вже інша історія, повертаючись до Да, бюджету ну, на жаль, громадських такі ініціатив. проекти Так. теж не допускаються, на жаль, до голосування в конкурсі. Що потрібно в першу чергу зробити автору проекту, який вже має ідею, як її формалізувати, матеріалізувати і куди подавати, так, щоб згодом за неї могли голосувати самі городяни? Який перший крок? Перший крок, в нас форма проєкту, вона знаходиться, розміщена на сайті Вінницької міської ради в розділі «Бюджет громадських ініціатив». Вона доступна усім, можна з нею ознайомитися, прочитати її, зрозуміти, які вимоги до написання проєкту. І якби кожен має для себе в першу чергу поставити знак запитання, що він хоче зробити, і потім оформляти дану проєктну пропозицію, скажімо так. Потім, якщо людина працює над формою проєкту, вона її заповнює і подається до відділу звернень Вінницької міської ради або ж електронною почтою на нашу адресу. Все. А щодо того, що потрібна підтримка, мінімум 10 людей, так, цей звичайно. зберігся критерій? Зберегли ми цей критерій, так, обов'язково має бути. Це мінімально 10 мешканців міста мають підтримати. Не менше 10. Ну так. Да. Найбільше пам'ятаєте, скільки було цієї підтримки? Чи всі йдуть по мінімуму? 10 чоловік і досить? Был один проект, где порядка понад 150 підписів було зібрано до проекту. Но тут критерій не ті підписи, які люди збирають в підтримку проекту, а єдиний критерій – це скільки голосів отдано в електронному і в паперовому вигляді за підтримку даного проекту.
Голосование будет с 1 по 10 жовтня. Голосование будет проводиться в электронном виде с помощью программ. Ну, скорее всего, это будет голосование через ID-банкинг, электронная система идентификации клиента, и за допомогою електронного підпису, так називаємо. Ну, насправді дуже ускладнили Да. цьогорічну Но, процедуру может голосування. быть, если Чому? наши службы успеют разработать и будет разработана более практичная электронная версия голосования, которая дозволит більш широкому колу участвовать в электронном голосовании, то мы впровадим цю систему. Но чтобы был доступний для мешканців міста цей період голосування, в этот раз, крім 4 прозорих офісів, будуть приймати 14 бібліотек голосування. Тобто в 14 бібліотеках будуть точки, де кожен мешканець міста може прийти з документом, показати, як правило, це должен бути паспорт, показати, що він є мешканець міста, і заповнити анкету, точніше, бланк для голосування. Може проголосувати, кожен мешканець міста може проголосувати за один великий і за один маленький проєкт. Зрозуміло. Мене цікавить два моменти. Перший, чому так, ну, принаймні, збираються ускладнити цю електронну процедуру голосування. І другий, давайте спочатку з цим розберемося. Чому так? Раніше простіше, да? Зайшов на сайт міської ради, персональний кабінет, все зробив. В персональному кабінеті, але, скажімо так, технічний прогрес не стоїть на місці, знайшлись мастера, які змогли з допомогою програм автоботів згенерувати через один електронний адрес 20, 30, было и 100 подписей. То есть, когда к вам приходит для авторизации вас как персонально на ваш телефон приходит смс, что просьба ввести 4 цифры для авторизации, да, то они смогли сгенерировать взломать данную систему, и с одного почтового ящика были голоса и 100, и 150 виртуальных голосов. Поэтому мы минулого раза порядка 5 тысяч, около 5000, наверное, аннулировали вот таких вот двойников, которые явно было, что с одного почтового ящика было проголосовано, и номера паспортов, и номера телефонных номеров, они, по сути говоря, шли друг за другом, да, что, в принципе, такого быть не может. Порядку зростаючого. Тобто остання цифра в номеру телефона, вона зростала, або там навпаки спадала. Тобто було чітко видно, що це не може бути так. Ну, йшла мова про фальсифікацію фактично, а зараз йде мова про безпеку інформації і взагалі захист такий. Ну, поки що нам не дають можливості використовувати інші системи, як система персоналізації з допомогою ID-банкінга і цифрового підпису. Да? Ну, если успеют разработать іншу програму електронну, то до періоду голосування, значить будемо використовувати іншу програму. Ще один момент. Мені здається, також і збільшили терміни розгляду заявок, так? Було минулого разу простіше і швидше. Чому вирішили змінити терміни, часові рамки? Минулий раз ми оцінювали проекти 20 днів, наскільки не помиляюся я, так? А зараз ми внесли такі зміни, що оцінюється проект 2,5 місяці. Чому так? Щоб все ж таки не було потім ніяких, що не дорахували щось з кошторисом, десь щось пропустили. Більш детально вивчаємо кожен з проєктів. Кожен автор проєкту має змогу тепер зустрітися з відповідним фахівцем від нашого департаменту, внести відповідні корективи щодо кошторису, а можливо ще якісь. Тому ми більш детально вивчаємо, щоб краще реалізовувати проекти, ось скажімо так. То, до речі, якщо говорити про реалізацію проєктів, зрозуміло, конкурс ще, подача заявок триває, потім розгляд, далі голосування. Але ми вийшли на вулиці міста і запитали у городян, що цікавить їх, що б вони захотіли б для того, аби місто стало кращим, комфортнішим. Давайте послухаємо і ви прокоментуєте, чи підходять ці проекти під рамки, під межі нашого бюджету громадських ініціатив. Отже, прошу режисерів вивести нам опитування. Дитячі площадки збільшили б, бо є такі мікрорайони, де їх не вистачає.
Дійсно, ми проживаємо на масиві, і в нас з двору виходиш, і зразу на матроса Кошки виходить проїжджа частина, і дитині немає де гуляти. Молоді нема де навіть віддихнути, я вам хочу сказати. Може щось для молоді, якісь комплекси такі. Не приватні, а щоб могли там різні люди піти і різні діти. Для пенсіонерів якісь заходи, колись коло фонтану було, якийсь оркестр грав, якісь танці були таке, щоб народ збирався. І пляжі, і басейни. Ну нема в нас. Наприклад, басейни для більш дорослих дітей або тільки аж на Вишенці в Маяку. Ну нема так. Я не можу сказати, що це є. Оце б я зробила. Найбільше розвивала би сферу історії. Забуті сторінки, якісь цікаві факти для того, щоб вони були не лише в музеях, а були доступні на вулицях. Наприклад, якісь таблички, які відповідають тому часу біля будинків, якщо це архітектура, які розповідають про архітектора. Тобто більше інформації виставити на вулицю для того, щоб люди були більш освічені. Отже, бачимо, переважно городяни все ж таки дбають про інфраструктуру дозвілля, про дитинство, про молодь. Що скажете, ці проекти, на вашу думку, експертну думку, підходять під бюджет громадських ініціатив? Ну, я вам скажу, щодо дитячих майданчиків, знову ж таки, треба дивитися, де вони знаходяться. Чи це загальна територія, так? Можливо, якби прописували проєкт, вказували, що там-то, там-то, потім наша експертна рада оцінювала би, і ми б чітко бачили, чи знаходиться вона в прибудинковій території, чи не знаходиться. А просто ось так облаштувати майданчик, якщо він в прибудинковій території, в нас є програми співфінансування, я вже говорила. Це ми зрозуміли. Так, якщо прибудинкова територія, будь ласка, користуйтесь іншою програмою. Якщо загального користування, звичайно, можна, хтось має написати, якийсь ініціативний громадянин нашого міста. Подивляться ці люди, наш ефір, будуть вже знати, як це зробити. Так, всі можуть прийти 13 числа на зустріч, і ми їм допоможемо, проконсультуємо. Тому, будь ласка, ще є час. Я думаю, что кожен другий проект, то, что был запропонований сейчас нашими вінничанами, он можливо для реалізації. Да? Закупити декілька окремих басейнів, да? Поставити під надзором определенных служб, и чтобы наши детки могли летом купаться, почему бы не. Но, опять же, пропонуют, но чогось чекають, да, що влада должна виконати. Тут как раз таки цей конкурс перший, де безпосередньо сам вінничанин може запропонувати і поучаствувати в голосуванні, щоб його проект набрав найбільшу кількість підтримки від вінничан. Да? По суті говоря, это ж не конкурс готових проектів, да? Это конкурс проектних пропозицій, где надо запомнить всего-навсего 3-4 графы, ориентовно, сколько примерно вінничанин думает, автор проекту, сколько проект коштует, да, его вытраты, и где он хотел бы что-то увидеть, что вот было, например, запропоновано с экрана. А до речі, от як ви, люди, які спостерігаєте за цим, так, ніби ви ж приймаєте, аналізуєте, потім допомагаєте самим авторам проекту, потенційним переможцям, можливо. Наскільки вас задовольняє така активність вінничан? Уже третій конкурс. Чи вона зростає? Що можете сказати? Як можливо от порівняти вінницьку практику і закордонну? Скільки відсотків людей, активістів на сьогодні є, які вболівають насправді за майбутнє міста? Ну, в порівнянні з закордонною практикою, то такие места, как Варшава, Лодзь, то у них подаются проекты, которые уже исчисляются тысячами проектов. Там громадяни активно приймають участь, болеють, але у них інші принципи. У них є загальні міські проекти і локальні райони, де безпосередньо Рада району вирішує по впровадженню даних проєктів. І вони локальні, у них немного інший принцип. У нас, на жаль, от третій етап спостерігається зменшення активності вінничан. Тобто, мабуть, ну, на мою думку, напевно, слабка залученість авторів проєктів. Да? Тобто я згенерував проєкт, подав на реалізацію, а далі моя участь безпосередньо в його контролі, в його реалізації.
И тут как раз мы спотыкаемся на те моменты, что авторы проекта практически мало участвуют безпосередньо сами в реализации проектов. Но это как бы на майбутнє. Я думаю, что на каких-либо консультациях с громадскостью, на круглых столах с громадскими объединениями, может, внесем якісь пропозиції по залученню авторів проектів до реалізації. Ну, принаймні, всі ми хочемо. Якщо місто буде активнішим, ну, очевидно, ми розвиватися будемо швидшими темпами. І останнє запитання нашої розмови все ж таки, коли автори проєктів, які стануть переможцями, зможуть побачити реалізованими свої проєкти? І чи зможуть дійсно вони контролювати оцей процес, як це все буде відбуватися? І чи буде громадськість залучена, чи прозоро це все буде? Ви знаєте, я вам можу сказати, що якщо взяти вже як за приклад перший етап, да, то майже всі 12 практично реалізовані вже. Там проблеми з одним проєктом, але там він вже доробляється, скажімо так. Це в нас був перший етап в квітні, так, голосували. Наразі за результатами реалізації по другому етапу, там вже в нас теж є 3 майже виконаних проєкти. Вже стоїть світлофор біля Мегасмаку, це десь на Ватуті, на Тяжилові, Ватуті на 34, там магазин якийсь Мегасмак. Його вже там поставили, до речі, ще в січні. Також займаються, у нас був такий проєкт «Стерилізація кішок». Теж вона вже реалізовується, дана проєктна пропозиція, проєкт вже завершується. Там залучена громадська організація, на базі цієї громадської організації якимось чином волонтери виловлюють кішок і здійснюють цю стерилізацію. Займаються корисною справою. Тобто, як сказати, ми не стоїмо на місці. Вже за результатами другого етапу ми вже, враховуючи те, що з 12 переможців, 9 переможців проєктів це були садочки та школи, виконання робіт яких може припасти тільки на літо. Чому? Тому що влітку канікули, дітей немає ні в школах, ні в садочках, садочки там чергові, так? Тому, в принципі, реалізація проєктів вже здійснюється. А щодо тих, які ми зараз приймаємо проекти, то реалізація в 2018 році. Ну, чудово. Будемо сподіватися, що вінничани після перегляду цієї розмови активізуються. Дякую вам за розмову. Нагадаю нашим глядачам, сьогодні ми говорили про бюджет громадських ініціатив. Отже, пропонуйте, підтримуйте і голосуйте. І ваші ідеї або ідеї ваших знайомих обов'язково реалізують уже в 2018 році. На цьому все. Не перемикайтесь, залишайтеся з телеканалом Віта.